Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З 29 по 31 жовтня на Тернопільщині працівники Служби безпеки України проводитимуть антитерористичні навчання. Відпрацьовуватимуть силові та тактичні завдання. На період проведення навчань можливе тимчасове впровадження особливого режиму. А це обмеження або заборона руху автотранспорту і пішоходів. Перевірятимуть документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі, розповів речник Служби безпеки Петро Королюк. Також, за його словами, у випадку перебування в регіоні підозрілих осіб і транспортних засобів, виявлення зброї чи вибухових пристроїв, повідомити про це на гарячу лінію управління Служби безпеки України 0352-52-90-00, 067-352-31-00 або 102. У Тернопільській 14-й школі відбувся форум необмежених можливостей. Його організувала студентка педуніверситету з факультету іноземних мов Віра Грабчук. На форумі учні 8-11 класів дізнавалися про безкоштовне навчання за кордоном, про американську програму культурного обміну «Флекс» та молодіжні програми Організації Об'єднаних Націй. З учнями працювали шестеро спікерів, двоє з них – волонтери Корпусу миру. Американка Шакіта Біллі розповідає про навчання в Європі та Сполучених Штатах Америки. Вона протягом 2 років жила в Тернополі, працювала в обласній бібліотеці для молоді волонтеркою Корпусу миру. 30 жовтня дівчина повертається до Детройта. Віра запросила мене для того, аби я розповіла українським дітям про важливість навчатися чесно, не списувати і не копіювати свої роботи з інтернету, адже це набагато ефективніше і корисніше у майбутньому. Тому я сподіваюся надихнути дітей навчатися чесно. Колега Шакіти Дженіс Макколум залишається на Тернопільщині. Вона працює в Чортківській гімназії. Моя місія – це допомагати українській молоді відкривати для них більше можливостей, для того, аби вони зрозуміли, що вони можуть мати хорошу кар'єру, мати хороші можливості для самореалізації. Координаторка Центру «Вікно в Америку» в Тернополі Оксана Гуменюк ознайомила учнів з англомовними проектами, які реалізовують в обласній бібліотеці для молоді. Останній з них – лідерство для дівчат. Це такий проект для підлітків від 13 до 23 років. Це були 2 різні групи дівчат, які в різних групах отримали різні лекції, англомовні і україномовні, на тему лідерства, на тему психології, як покращити себе, як бути лідером у своєму колі, у своїй громаді. Це був такий грантовий проект, підтриманий Корпусом миру. Віра Грабчук, яка організувала форум, в 16 років скористалася культурною програмою обміну для учнів «Флекс». Я є випускником програми «Флекс», яка доступна не лише дітям здоровим, скажімо так, а й також тим, хто мають певні фізичні проблеми. Вони все одно можуть поїхати до Америки. Більше того, там їм будуть надані всі акомодації. Тобто у аеропорту буде представлена людина, яка допоможе пересуватись людині в інвалідному візку. Також протягом року буде підтримка. Мало хто знає про такі можливості. Люди, які пересуваються на інвалідному візку чи мають порушення слуху, думають, що для них світ закритий, але це не так, світ відкритий. Студентка факультету політології Львівського католицького університету Ірина Протасова представляє американські ради у Львові. Вона приїхала на форум, щоб розказати про міні-модель ООН. Діти приходять на цю симуляцію, і вони представляють різні країни, тому вони мусять мати такі навички пошуку інформації і представлення позиції своєї країни і дебатів. Це дуже-дуже класний досвід. На форум прийшли 15 старшокласників з Тернополя. Серед них – Владислав Суровий. Тому що мені дійсно інтересно послухати про можливості, які є тут саме в Україні для вивчення англійської мови. А також я складаю ЗНО цього року, і тому це, можна сказати, такий релакс для мене. Форум тривав з 14 до 19 години. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. «Флекс» – це програма культурного обміну, яка здійснюється Бюро у справах освіти та культури Департаменту Сполучених Штатів. В Україні реалізовується за підтримки Міністерства освіти і науки. Ця програма безкоштовна. Участь у ній можуть взяти учні 8-11 класів. Конкурсний відбір відбувається у 3 етапи – з вересня по грудень, розповіла Віра Грабчук.
Сьогодні в Тернополі стартує всеукраїнський турнір з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Змагання відбудуться на критих кортах, що у парку Національного відродження. Участь у них візьмуть понад 70 спортсменів з різних областей, каже голова обласного осередку Федерації тенісу Олександр Цибульський. За його словами, такий турнір в Тернополі відбудеться вперше і триватиме до 1 листопада. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.